Понад 300 квартир та ще більш ніж 500 приватних будинків. Стільки вже зруйнували або вщент знищили росіяни у Зеленодольській громаді Дніпропетровщини. Ворог постійно б'є по населених пунктах смерчами, ураганами, градами. Понад сотню днів повномасштабної війни рашисти цілять і по Апостолівській громаді. У людей розбиті будинки, а сусіди хоронять односельчан, яких убило уламками снарядів. Як під постійними обстрілами живе Криворізький район Дніпропетровщини – далі в сюжеті. Обгорілі стіни та випалена земля, а від нажитого майна лише опалені цеглини. Це все, що залишилось від приватного будинку поруч із подвір'ям пана Петра. Після удару артилерії Петро Петрович знайшов у цих руїнах тіло сусіда. Того привалило. Його привалило, його зразу насмерть, бо жінка з Дніпра мені дзвонить, каже: «Петя, це правда?» Я кажу: «Кріпись, кажу». Вона вже планувала, що вона в больницю піде і вчора приїде. Приїхала тільки поховати. Петро Петрович згадує, це сталося ввечері. Він дивився телевізор, як раптом почув свист. Вибіг. Не зразу зрозумів, що це були прильоти. На його вулицю впало 3 снаряди. 4 односельчан померли. Ще одного поранило. У нас, виходить, Денис Шевченко все. Напроти хати. Оце ж дядь Коля упала. Ну і тут двоє он з тої слідчої хати і з тої вийшли. Один ось тут упав. Ми ж тут вийшли сюди, я говорю, хто-то стоне. Син і сусідський мальчик побіжали, каже, він вже мертвий. Загалом за час війни по Апостоловому було 12 прильотів, каже міський голова Андрій Оса. Якщо до цього ворог обстрілював поля, то цього разу б'є прицільно по житлових будинках та людях. Зараз у нас працює комісія з цього приводу. Сьогодні вони виїжджали на цю вулицю, проводили свої обстеження. Завтра зранку будуть доповідати, і ми будемо закуповувати матеріал і надавати населенню допомогу. Люди гуртом вже потроху лагодять розтрощені оселі. Наробили біди ворожі міни і в Зеленодольській громаді. Практично половина житла зруйнована снарядами окупантів. Вони безголові потвори, вони луплять і вдень, і вночі по жилим кварталам, по людям, по будинкам. Постійно б'ють смерчі, урагани, були гради, далекобійна зброя. Вирва від касетного снаряду на одному з подвір'їв – це останній приліт біля багатоповерхівки. На щастя, снаряд не розірвався. Стекла полетіли в лице. Мені, ребенку, мужу. Оно як бахнуло, у мене муж відкинув ребенка, ми побіжали в прихожку. В прихожці заїв замок. Тобто замок переживала, він в'ївся в стіну. Одним способом ми вилізли, це з іншої сторони дому. А поки люди прибирають зі свого подвір'я наслідки руського міру, метуть уламки скла з розбитих шибок, голова Криворізької районної військової адміністрації Євген Ситниченко показує влучання рашистами у дитячий садок. Уламками побило дитяче ліжка. Ось ви бачите, яке пряме влучання РСЗО «Ураган». Тут стояли дитячі кроватки, де могли б знаходитися наші дітки. Слава Богу, що дітей не було. Це так нас ці організми звільнюють, незрозуміло від чого. Російські війська прицільно б'ють по навчальних закладах та просто по мирних жителях. Територія Криворіжжя – це сільська територія, яка працює на полях, і сільськогосподарська територія. Прості люди, які займаються виробництвом сільськогосподарської продукції. Тут немає ні військових баз, немає ніякого технічного такого, знаєте, будівництва. То б'ють саме лише по мирному населенню. Потеряли покой, сон, потеряли взагалі, життя, можна сказати, становилася. Життя перетворилася просто в ад. Найстрашніше, що до реалій війни звикають діти. Ось ці хлопці будують халабуду, зносять туди подушки. Коли бомбять, ми тікаємо. Та навіть на пошматованій від уламків вулиці у напівзруйнованих будинках мешканці Криворізького району не сумніваються. Україна переможе і завирує життя під мирним небом. Ольга Величко, Олексій Кікоть, Open News, телеканал відкритий.